Це британський військовий, який 24 серпня минулого року станцював український танок під Волинку біля станції метро «Театральна». Офіційні та неофіційні, розважальні та цілком серйозні. Святкові вітання іноземних партнерів до Дня Незалежності щороку дивують українців. Цього разу британські дипломати привітали нас українським народним танцем, який виконали у відомих місцях столиці. З Днем Незалежності України! Happy Independence Day, Ukraine! Президент Франції Еммануель Макрон привітав президента та народ України з нагоди Дня Незалежності у більш стриманий спосіб. Надіслав листа з побажаннями процвітання та миру. Франція лишається опліч України у пошуках сталого рішення конфлікту, який лютує на сході вашої країни. Наша підтримка Україні є постійною через залучення Франції до нормандського формату. Хочу підтвердити вам відданість Франції, як і Європейського Союзу, суверенітету та територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Народу України є чим пишатися за ці 4 роки. Це написав у привітанні американський президент Дональд Трамп. Пам'ятайте, будь ласка, що Сполучені Штати завжди стоятимуть поряд з Україною, в той час, коли вона захищає свій суверенітет та територіальну цілісність у межах міжнародно визнаних кордонів. І вже традиційні теплі привітання з ґанку американського посольства. Цього року співробітники дипломатичного представництва співають українські народні пісні. Вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо, щоб Україна завжди була вільною, демократичною та успішною європейською країною. Слава Україні! Щасливого та мирного майбуття Україні побажали президент Німеччини, папа Римський Франциск та король Швеції. Президент Італії висловив підтримку міжнародної спільноти, а генерал-губернатор Австралії нагадав, що вони з нетерпінням чекають українських атлетів на іграх нескорених, які відбудуться в жовтні цього року в Сіднеї.